Ну що ж, доброго ранку. Бажаємо ще раз усім нашим телеглядачам. Бажаємо смачного і обов'язково з'їжте сьогодні хоч одне-два морозива. Якщо не любите, поділіться ним із знайомими дітлахами. Ну а яке воно літо на смак, кожен вирішить для себе сам. Просто зараз я вас хочу ближче познайомити зі своїм другом. Це Мікі. Він уродженець Голлівуду. Його колись у 1928 році придумав Уолт Дісней. І це, до речі, перший анімаційний персонаж, який удостоєний зірки на Алеї Слави в Голлівуді. Так, це достойно аплодисментів. І, до речі, перший мультфільм під назвою «Дай лапу» із за участі Мікі Мауса теж удостоєний Оскару. Отак. До речі, ще один цікавий факт. Актор Уен Олвен, який озвучував мишеня Мікі Мауса, до речі, протягом 32 років, врешті одружився на актрисі, яка озвучувала Міні Мауса. Жили вони довго і ще щасливо аж до самої смерті. От така шалена історія кохання втілилася буквально у реальність. Ну, а ще найвідоміше мишеня світу завжди перебуває у хорошому гуморі і готове створювати свято завжди там, де він знаходиться. У цьому ви зараз переконаєтеся. Ну, а для цього, для того, щоб свято відбулося у нашій ранковій студії, я хочу запросити до нас наших найменших ранкових гостей. Це вихованці зразкового хореографічного колективу «Капелька». Доброго вам ранку! Якщо ви нас чуєте, якщо ви прокинулися і поїли каші зранку, то давайте всі разом скажемо «Доброго ранку!» Домовились? Давайте. Один, два, три. Доброго ранку! Отже, всі прокинулися. Супер! Зараз малеча підготувала для нас з Мікі і для вас, звісно, наші шановні телеглядачі, ранкову руханку, але вже не на природі, а тут у прямому ефірі, наживо, для того, щоб ми з Мікі і ви жили довго, щасливо і були завжди здоровими. Але перед тим, показують мені режисери, є телефонний дзвіночок і, мабуть, що наші телеглядачі з нашими ведучими теж вирішили впасти в дитинство і відгадати все-таки, хто з нас є хто на цих фото. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Доброго! Вітаю вас усім зі святом! Навзаєм! Наших малюків з Днем захисту дітей. Я вважаю, що це номер 4 Еріка Авдєєва. Номер 4 Еріка Авдєєва. Ну, зараз ми, до речі, перевіримо, чи так воно є насправді. Так, зараз чекаємо, чекаємо, тягнемо інтригу. І так, номер 4 Еріка Авдєєва. Ну, щось схоже. Так, абсолютно 100% попадання. Спасибі вам величезне за те, що ви сьогодні прокидаєтеся разом із нами і граєте у нашу гру. Ну, а ми будемо рухатися, малеча. Так, ми до вас доєднуємося. Добре, із задоволенням. Давайте розпочинати нашу ранкову руханку. Ми зібралися разом, щоб затанцювати, щоб всі разом одразу. Просто супер.
Ну, здорово було, як тобі Мікі? Нас Мікі сподобалося. Він показує, що йому класно. Спасибі. Ну, малеча, а тепер ви готові трошечки позапалювати із Мікі Маусом, із цим шаленим мишенятком? Готові? Да? Ну добре, тоді зараз поступаюся місцем нашому Мікі Маусу. Ну і зараз маленький інтерактивчик для вас, шановні наші телеглядачі. Ну і, звісно, для всієї малечі, яка зараз на канікулах і, звісно, дивиться нас, з самого ранку вже прокинулася. Тому давайте рухатися, вставайте зі своїх ліжечок і активно долучаємося, аби бути сьогодні в тонусі і в хорошому настрої. Готові? Поїхали! Давайте поаплодуємо кожен собі за те, що зробили все-таки зранку зусилля. Так, малеча, тримайте, це ваші кульки. Адже малеча сьогодні написала побажання, яке вона хоче зробити для всіх наших телеглядачів у перший день літа. Так, прошу, розбираємо. Так. Але давайте обов'язково перед тим, як випустити цю невагому кульку, адже кулька, знаєте, вона схожа на літо, вона може так швидко промайнути, що ми її не помітимо. Але це не про сьогодні, тому що сьогодні лише перший день літа, тому давайте його святкувати весело, активно, ну і, звісно, разом із нами тут на телеканалі Скіфія. Ну що, давайте бажання якесь будемо говорити нашим телеглядачам, усій малечі Херсонщини, ну а потім випускати наші кульки. Домовились? Добре, хто розпочинає? Маша, давай. Щастя. Щастя вам, так. Здоров'я. Кохання, так, і ще. Давай, доєднуємося. Да? Що? Що будемо бажати? Морозиво побажаємо. Давай, відпускаємо нашу кульку, всім морозиво, да? Так, у кого що ще? Щастя є? Да? Ну, давайте відпускаємо кульки. Отак, морозиво, щастя, кохання, любові, удачі. Всього-цього найкращого бажаю вам малеча, вихованці зразкового хореографічного колективу «Капілька». Ну, а ми з Мікі доєднуємося до їхніх побажань. Скажіть, будь ласка, хто може спати спокійно, знаючи, що там десь без вас плюскочуться хвилі морські? Аж ніхто, тому обов'язково збирайтеся на море вже цими вихідними, погода цьому обов'язково сприятиме. Ну що ж, спасибі тобі, Мікі. До речі, знаєте, шановні телеглядачі, Мікі Маус мешкає зовсім не в Голлівуді, це наш херсонський Мікі Маус, його завжди можна знайти у Херсонському палаці дитячої та юнацької творчості. І, до речі, можна це зробити вже сьогодні об 11 годині ранку на площі біля палацу. Запрошуємо вас, доєднуйтесь.
Ну а далі про погоду Юрій Кіріяк, головний синоптик області, розкаже, яким буде літо.